Шарль Бодлер Альбатрос. Буває, пливучи дорогами морськими. Аби розвіятись, полюють моряки. На альбатросів, тих, що в вишині над ними Серед блакитіх хмар пливуть віддалеки. Коли, на палубу, вже люта сила збила, Король небес, що знав всі грози без числа, волочить важко так свої великі крила, мов сніжно білі, два розкинуті весла. Крилатий мандрівник, який незграбний в рухах, в польоті буйно крил, каліка на ногах, ще й дражняться, той вдзьоб йому із люльки дмуха, а той, глузуючи, кульгає, ніби птах. Поете! Князю хмар Твоя подібна сила, між блискавок ти свій у грозовій імлі, але підшал образ перешкоджають крила, тобі вигнанцеві ступати по землі.